Проблема безпритульних собак у Миколаєві набуває дедалі більших масштабів. На вулицях міста все частіше зустрічаються цілі зграї чотирилапих безхатченків, серед яких, на жаль, з'являються і породисті собаки. Чи можна вирішити цю проблему – відповідь у нашій рубриці «Очима репортера». В місті кілька років поспіль функціонує Центр захисту тварин. Комунальне підприємство займається стерилізацією та кліпсуванням безпритульних собак. Проте контроль народжуваності безхатченків суттєво проблему не вирішує. Відкривати окремий притулок для таких тварин, впевнені в центрі, немає сенсу. Створити таку організацію, члени якої могли похопити тисячі собак, неможливо. На це просто немає коштів. Окрім того, спеціалісти відповідного напрямку підготовки просто не підуть працювати за мінімальну зарплату. Должен быть отлов и выпуск. Должен быть определенный приют для собак агрессивных. То есть те, которых мы не можем обратно возвращать на улицу, но в то же самое время мы не можем их, допустим, убить, отравить, истребить и так далее. Многие из таких животных, которые, допустим, на улице проявляли агрессию, после нескольких занятий с нашим кинологом, они потом попадают в дома. То есть главное – уход, главная забота и главное – правильный подход к каждому животному, и он должен быть индивидуальным. Миколаївські кінологи своїм прикладом намагаються показати, що чужа собака в домі не стане тягарем. Як приклад, родина Евеліни Довгань. Сьогодні в неї мешкає з десяток собак. Лише половина із них породисті. Останньою до сім'ї потрапила чорнявка Лакі. Як розповідають нові господарі, попередньої власниці чотирилапою не стало, а її чоловік знущався над твариною. З жалю її і забрали до нової родини. Кінолог зі стажем розповідає, що головне було подарувати собаці любов. Дресура і любов – це якби одне ціле. Якщо буде одна дресировка, а любові не буде, собака буде просто-напросто боятися. А якщо буде любов, то, відповідно, собака буде виконувати все, що їй хоче від нього хазяїн. Не менш трагічна ситуація склалася із Шарпеєм на прізвисько Гном. До останнього часу він мешкав у звичайній родині. Проте через незрозумілі обставини від нього відмовилися. Після цього він нікого до себе не підпускав, а у нової господарки склалося враження, що над собакою знущалися. Він у мене з'явився, отак от, як відкатник. Я його приучила. Спочатку якби був варіант його віддати в хороші руки, але так як я до нього привикла за дві тижні, поки він у мене був, він так от і залишився у мене. Подібні випадки не поодинокі. Сьогодні десятки миколаївців намагаються підбирати тварин із вулиць. А хтось готовий допомагати тимчасово переміщеним особам, які не схотіли залишати собак у зоні бойових дій. А тут просто не можуть дозволити собі таку розкіш. Цю дівчинку звати Маруся. Господарі приїхали разом із нею із Криму. Аби не залишати її на вулиці, просто віддали своїм друзям. Сподіваються, що незабаром заберуть її назад. Але більшість миколаївців поки що не хочуть брати чотирилапих безхатченків до себе в дім. Хтось впевнений, що не зможе прогодувати, хтось боїться, що не впорається із вихованням. А влада поки що не може вирішувати цю проблему самотужки. Проблем много. Ми як займаємося цими проблемами? К нам звертаються люди, які по різним причинам не можуть собак тримати, або виїжджають, або приїжджають, у тих діти, у тих ще щось, щенка взяли, потім немає можливості. Ми цих собак беремо к себе, от, в наші міні-приюти, в наші міні-гостиниці, і в дальнішому подискуємо нових владельців. Але така благочинність із боку миколаївських власників собак кардинально ситуацію не змінить. І громадські зоозахисні організації та кінологи продовжують битися над вирішенням проблеми безпритульних тварин. Забрати всіх собак по домівках, доки громадська думка стосовно двортер'єрів не зміниться, стверджують спеціалісти, не вдасться. Денис Іванов, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини.